Пан Василь з Ужгорода – пенсіонер. Чоловік проживає один, дістає мінімальну пенсію, яку зазвичай витрачає на ліки. Чоловік розповідає, заледве зводить кінці з кінцями, грошей на їжу майже не вистачає. Тому щодня о 13-й годині приходить сюди, на площу Курятовича в Ужгороді. Знає, тут нагодують досита та й безкоштовно. А у них кожен божий день вкусно. У них нема такого, що... Ні, я навіть за це не переживаю. І ніхто не переживає. Я вам даю 100% гарантію. То і не того, що день буде такий вкусний, а завтра буде ні. З 10-ї ранку на кухні трудяться три господині. Собі капусту, огірки, малосольні, помідори, зелені, початки в руководстві. Пані Олена складає меню. І щодня готують свіжі обіди для майже 150 ужгородців. Сьогодні у меню гречка з м'ясом. Це ми на завтра готуємо чай. Щоб завтра ми, коли прийдемо готувати, щоб чай вже не займав місце на плитах. Щоб тільки готувалося. А це тут вже готова гречка з м'ясом перемішана. Коли ще прийде час обіду, щоб вже готове було все. Кожного разу вигадують смачні та ситні страви. Так працюють уже більше року. Продукти для господин закуповують благодійники. Гостинці розвозять у кілька точок в Ужгороді. По через день обіди влаштовують на вулиці Капушанській та Лавріщева. А номер? Налево, налево. Хто на точку кушать там, на другую? Тут на площі Курятовича облаштували міні-їдальню. Є столи і охочих пообідати вистачає. Перш ніж приступити до трапези, миють руки та висловлюють подяку Богу. Будь ласка, всі станемо. Шапки свої познімаємо. І подякуємо Богу за все, що він нам подарував. Що ти мені дав роботу, що я впав у понеділок перший день на роботі. І дякую тобі, Господи, за... Ужгородці розповідають, радіють ініціативі благодійників, бо, на жаль, сюди приходять не від легкої долі. Є і свої умови у благодійників. Не пускають людей на підпитку. Допомагають своїм гостям і одягом, і ліками. А ще влаштовують сюрпризи. Тут і переклички, все. І на день народження люди іноді забувають, і то шокові. Торт і продуктовий пакет. То благодійники розповідають, основне їх завдання – допомога нужденним. У свою чергу раду приймають дари від небайдужих.